В ефірі програма Київський радар. Я її ведучий Руслан Вінніченко. В наступні 5 хвилин про трафік у місті. Друзі, за минулу добу у Києві сталося 144 дорожньо-транспортні пригоди. У 10 з них десятеро отримали ушкодження різного ступеню тяжкості. І один чоловік загинув, коли перебігав дорогу у кількох метрах від регульованого пішохідного переходу на перехресті Паладіна та плодовою. Не встиг він добігти на інший біг дороги на зелене світло. Втім, не зупинився і продовжив рух. В результаті потрапив під колеса автомобіля Шкода від отриманих травм він загинув на місці. Чи траплялися за останню добу у місті ще якісь небезпечні ситуації, на які доводилося виїжджати рятувальником? Дізнаємося з перших вуст, адже з нами на зв'язку просто зараз Дмитро Піхало, командир комунальної аварійно-рятувальної служби Київська служба по рятунку. Пане Дмитро я вас вітаю. Як минула остання доба у столиці? Чи багато викликів було? Добрий день. Хочу сказати, що минула доба в Київській служби порятунку пройшла досить спокійно. Нами було зроблено три виїзди в першому випадку. Ми обстежували територію будівництва на наявність вибухонебезпечних предметів Другої світової війни. І в двох випадках ми виїжджали на деблокування дверей по вулиці. Лютеранській дитина чотирьох років зачинилася в квартирі. Занепокоєні батьки нам позвонили, щоб ми терміново відкрили. Двері і надали доступ до дитини, були дуже схвильовані. А в другому випадку, по Голосіївському проспекту, також сусіди були занепокоєні запахом газу, що відчувався із сусідньої квартири. Вони визвали службу газу, поліцію і також нас, щоб ми надали доступ до даної квартири. Двері були відчинені, і відповідним службам був наданий доступ. До Пан, пане Це Дмитре, все. уточнюючи питання, чи все добре з дитиною, яка зачинилася? Так, да, все, все гаразд, все добре. Ми працюємо дуже швидко. Дякую вам за інформацію. Нада. Ну, ми переходимо до обговорення трафіку у місті. Що ж, а, поговоримо в першу чергу про проблемніші, найпроблемніші місця. Це у нас набережна а, тут дуже довгий затор. Він починається фактично від Галинського мосту до мосту метро. Ну на різних ділянках машини йдуть, звісно, з різною швидкістю. Але найпроблемніша ділянка це біля виїзду на Володимирський узвіз. І, до речі, а, що хотілося б відзначити, дві години тому тут де. ДТП сталося неподалік в напрямку оболоні, але давайте просто зараз подивимося на цю місцину на набережну хрещатицьку за допомогою камер. Так і що ми бачимо? Це не та у нас діляночка. Це саме у нас вже Володимирський узвіс. І Бачимо, що власне затору тут немає машини, хоч хоч доволі щільний трафік, але затору немає. Але я прошу показати трошку іншу ділянку, яка саме на набережній, перед виїздом на Володимирський узвіс, адже там, за даними нашої програми, весь основний затор, власне кажучи, знаходиться. Чи є маємо ми цю камеру? Так, не маємо цю камеру. Добре, йдемо далі. А, давайте поговоримо про бульвар Тараса Шевченка. Це взагалі то основна транспортна артерія центру міста. А, і бачимо, що дійсно тут проблеми є. Тут а, тянучки нам позначають водії. І а, наприклад, дехто навіть пишуть, пишуть з водіїв, що і ремонт тут є. А, ну, Давайте подивимося з допомогою камер. А, перед тим я вам ще скажу, що а, на, а, у нас проспект перемоги перед з Чорновола. Тут одразу а, дві інформації, повідомлення про аварії, але а, можливо це насправді одна аварія. Просто помітили два різних водії. Давайте подивимося на трасу Шевченка, що у нас там відбувається. Так, а, бачимо, що на трасу Шевченка щільний трафік а, в бік Бесарабки. Машини там ледь їдуть. Натомість від центру а, абсолютно практично вільний проїзд. І давайте зазначимо, що у нас відбувається на перетині басейну мечникова та Леся Українки. Традиційно проблемна зона. Визначу, що 22 хвилин тому на госпітальній була аварія. А ну, а ми бачимо, що на перетині мечникова та леся українки а, дуже серйозний затор. Друзі, об'їжджайте цю діляночку іншими шляхами. Що ж. А... Поговорили про трафік у центрі міста. Це була програма Київський Радар. Я є ведучий Руслан Вініченко. Ви себе бережіть, не потрапляєте ані в затори, ані в ДТП. Ну а ми з вами зустрінемося вже завтра.